Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт» і з вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. Вибори до Європарламенту стали тріумфом правих сил. Втім, ситуація далека від драматичної. Росія продовжує атаки майже по всьому фронту. Дозвіл на ураження цілей на російській території дає свої результати. Польщу непокоїть можливе розміщення російської ядерної зброї у Калінінградській області. Вибори до Європарламенту, які тривали з 6 по 9 червня, закінчилися своєрідним тріумфом правих партій. Для України ці вибори також важливі, адже від них залежить, чи Євросоюз збереже нинішній рівень єдності у підтримці України. Більш докладно про вибори до Європарламенту у нашому сюжеті. Вибори до Європейського парламенту, які тривали з 6 по 9 червня, завершились перемогою Європейської народної партії. Згідно з попередніми прогнозами, які оприлюднені станом на 12 червня, найбільше місць у законодавчому органі ЄС має Європейська народна партія – 189 мандатів. Об'єднання лібералів, оновлюючи Європу, можуть розраховувати на групу у кількості приблизно 79 депутатів. Європейські консерватори і реформісти можуть отримати 73 мандати, а праві націоналісти – об'єднання «Ідентичність і демократія» – 58 місць. Зелені Європейський вільний альянс отримує приблизно 53 місця. Прогресивний альянс соціалістів і демократів попередньо здобуває 135 мандатів, а ліві набирають 36 мандатів. Незалежні члени складатимуть 45 депутатів, ще 52 мандати становитимуть новообрані депутати, які не є союзниками жодної з політичних груп, створених у парламенті. Більшість у Європарламенті зберігають сили, які тяжіють до центру, і це сприятливий сценарій для України. Навіть якщо чинній керівниці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляйн не вдасться з якихось причин лишитись на посаді, її замінить політик, який підтримує надання допомоги Україні. Однак це не зменшить політичну напругу в Європейському парламенті, пише BBC Україна. З іншого боку, успіх євроскептиків з групи «Європейські консерватори» та «Реформісти», до якої входять брати Італії, італійської прем'єрки Джорджі Мелоні і польське «Право і справедливість» Ярослава Качинського і ультраправих з групи «Ідентичність і демократія», означає, що дискусії щодо майбутнього ЄС, зменшення повноважень європейських інституцій на користь національних урядів, доцільність розширення ЄС на нові країни будуть ще більш гарячими, ніж раніше. Відмінність між цими двома групами в тому, що уряд Мелоні та ПІС у Польщі активно допомагали Україні озброєнням. От представники «Ідентичність і демократія», «Національне об'єднання Ле Пен», «Австрійська партія свободи» і «Італійська ліга» критикують військову допомогу Україні і закликають до перемовин з Росією. Проте найбільші наслідки виборів до Європарламенту Україна може відчути не у відносинах з Італією, де твердо лишається позиція прем'єрки Мелоні щодо підтримки України, а у відносинах з Францією, Австрією і трохи згодом з Чехією. Також, як стало відомо від «Європейської правди», на виборах до Європарламенту в Угорщині від опозиційної новоствореної партії ТИСА перемогла уродженка закарпатського міста Габріела Дерджені, яка народилася в Берегові у 1977 році, де жила перші 10 років життя, після чого переїхала в Угорщину. До 2021-го тривалий час працювала в структурах Єврокомісії. Її публічних заяв про Україну знайти не вдалося. Утім, під час кампанії вона закрила старі дописи на своїй Facebook-сторінці після того, як проурядові пропагандистські медіа почали поширювати зманіпульовані повідомлення, засновані на її старих повідомленнях. За попередніми результатами виборів до Європейського парламенту, вже очевидно, що проукраїнська більшість здобула перемогу, наголошує Радіо Свобода. Попри зростання популярності правих європейських популістів, ключовий висновок із виборів до Європейського парламенту полягає в тому, що три найбільші політичні групи зберігають свій вплив.
Найбільша центристська група «Європейська народна партія» здобула перемогу із 184 депутатами. Власне, так усе відбувалося на всіх виборах до Європарламенту від 1999 року. ЄНП – єдина велика партія, яка збільшила популярність. Усі інші втрачали порівняно з виборами 2019-го. Згідно із попередніми результатами, прогресивний альянс соціалістів і демократів СЛД посів друге місце із 139 депутатами. Ліберальна центристська партія «Відновлення» посіла третє місце, отримавши 80 мандатів. Разом ці три провідні партії отримують 403 депутатські місця в Європарламенті, що складе більшість. Хоча слід визнати, що це менше на 14 голосів, ніж було у попередньому скликанні Європарламенту – 417 місць. Група європейських консерваторів і реформістів ECR, до якої належать такі партії, як італійські брати Джорджі Мелоні, польська партія «Право і справедливість», ПІС, шведські демократи та іспанська партія ВОКС отримала 73 мандати. Політична група ще правіша «Ідентичність і демократи» Марін Ле Пен і австрійська партія «Свободи» FPO також отримали би більше, якби не позбулися одіозної прокремлівської партії «Альтернатива для Німеччини» AfD. Після того, як провідний член цієї німецької партії К не виправдав дії ЄС у Другій світовій війні. Президент Франції Еммануель Макрон був змушений розпустити національні збори і оголосити дострокові вибори, коли стало зрозуміло, що його центристська партія «Відродження» зазнала поразки. Натомість права партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання» перемогла з відривом у 15% коаліцію центристських ліберальних партій президента Макрона, а FPO лідирує у Австрії. Разом ECR та ID матимуть близько 130 мандатів, що приблизно відповідає їхній кількості, отриманій у 2019 році. Завжди існує ймовірність того, що дві групи можуть об'єднатися, утворивши популістську праву супергрупу, яка потенційно стане другою найбільшою у палаті, що надасть їй перевагу у виборі керівників важливих комітетів, а також кандидатур доповідачів. Втім, як зазначають оглядачі, домовитися їм буде складно, бо ці партії мають багато відмінностей у поглядах та цінностях. Це помітно, зокрема, на прикладі виключення німецької AfD. Наприклад, партія ECR, як правило, дуже агресивно ставиться до Кремля, особливо на чолі із польською партією «Право і справедливість». А італійка Джорджа Мелоні все більше тяжіє до центристських партій. З іншого боку, група ID відверто проросійська і не прагне до компромісу в Європарламенті з іншими партіями. А ECR досі часто голосує разом із основними групами, зокрема з питань зовнішньої політики Євросоюзу. Непрогнозованими є майже 100 незалежних депутатів у новому складі Європейського парламенту, які не належать до жодної партії. Депутати мають досягти домовленості про склад політичних груп до 16 липня, коли новий склад Європарламенту збереться на свою інавгураційну законодавчу сесію у французькому Страсбурзі. Російські окупанти продовжують атаки майже на всіх напрямках ділянки фронту. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Більш докладно про ситуацію на фронті у нашому сюжеті. Збройні сили України 12 червня чергово атакували на тимчасово окупованому українському півострові Крим російські зенітні ракетні комплекси, які загарбники там розгорнули. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіоні С-300 неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С-400 поблизу Бельбека та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей, зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Щодо третього радару інформація уточнюється. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів РФ.
А поки ЗСУ демонструють результати своєї роботи, окупантам нічого не залишається, як вигадувати про свої успіхи. Так, 9 червня диктатор Чечні Рамзан Кадиров заявив про нібито окупацію Рижівки бойовиками його групування «Ахмад Чечня». Цю інформацію розповсюджували і пропагандистські ЗМІ. Втім, у коментарі Суспільному голова Білопільської громади Юрій Зарко цю інформацію спростував та пояснив, що у Рижівці немає таких будівель, що були поширені на фото та відео російською владою. Військовий експерт Олексій Гетьман каже, кадирівці не воюють на нулі. Все, на що вони спроможні, це створювати фейки та ліквідовувати росіян, які втікають з поля бою. Коли показували селище, знято кадирівцями, то там було декілька помилок. По-перше, там була показана якась адміністративна чи промислова будівля, доволі велика, яких там немає, принаймні не зруйнованих, точно там нема в цьому селі. І, по-друге, там через середину села протекала річка по відео, яке показували кадирівці, якої там нема. Тобто це відео було знято десь в іншому місці. Ну, це таке, трошечки недопрацювало. А кадирівці, вони такі війська, які використовують росіяни, кадирівців, безпосередньо як загороджувальні отряди. Щось важко пригадати, десь серйозні бойові дії, де б кадирівці приймали участь. Да, там зібратися, виглядає дуже красиво, особливо Кадиров в жіночих берсах, Прада. Тобто, ну, там все добре, вони так виглядають. А вести бойові дії, щось ми не пам'ятаємо. Стріляти в росіян, які тікають з поля бою, вони вміють. Я думаю, що в них великої любові до росіян немає насправді після Першої та Другої Чеченської війни. Чи якщо десь ми бачимо на нулі, на там, де ведуться бойові дії кадирівців, а не там, де вони знаходяться насправді, в загороджених отрядах, то це означає, що це фейк. Нема кадирівців на нулі. Вони не воюють. Вони розстрілюють росіян, які тікають з поля бою. Хоча загроза для Сумщини все ж залишається, тому що на цей напрям росіяни підтягують додаткові сили, панікувати не варто, каже експерт. Вважати, що ці сили та засоби, які є на Сумщині, можна використати для того, щоб захопити чи оточити місто Суми, не варто. Там може піти мова тільки про якісь локальні наступальні дії чи якісь провокаційні дії, як, наприклад, кадирівці з прапором триколора. Вірити в те, що росіяни просто туди притягнули декілька десятків тисяч людей, що вони там посиділи, подивилися там на чудову українську природу, не варто. В них не вистачає у росіян людей для виконання тих, для виконання дій так, як вони звикли це робити великою кількістю живої сили. Тому розкидатися туди-сюди 10, 30, 40 тисяч туди-сюди вони не будуть. Ці війська там дійсно для того, щоб робити якісь дії, що не менше розтягувати нашу оборону, про що ви тільки що і сказали. Зняти війська з інших позицій, ну, в залежності від того, де проходять бойові дії, вони, у нас більше тисячі кілометрів лінія фронту, навіть Сумщина з Росією межує 564 кілометри. Тому є міста, де йдуть дійсно серйозні бойові дії і сконцентровані російські війська, де є місця, де не такі потужні бойові дії, і там невелика концентрація російських військ. Тому з цих напрямків ми можемо перекидати сили. Це нормальна ситуація, переміщати війська вздовж лінії фронту, використовуючи так звані рокатні дороги, навіть так можна це назвати. Якщо в тому місті, де ми зняли частину військ, росіяни спробують посилитись, ми будемо залучати інші резерви. Ну, це є тактика ведення бойових дій. Водночас Олексій Гетьман попереджає, що це літо також буде складним періодом. Перспектива у нас є, але давайте все ж таки пам'ятати, що зараз це літо найбільш буде важким. І так, ми впевнені в тому, що ми зможемо утримати позиції, що ми зможемо перемогти, але це дасться всім нам дуже великою ціною. Не тільки має дасти всім велику ціну, не тільки тим, хто зараз воює на полі бою, а тим, хто знаходиться в цивільних містах, в тилу, скажімо так. Не може бути так, що хтось тут в тилу ходить в кав'ярні, в басейні і там відпочиває, скажімо так, і їм не дуже важко. А людям на нулі дуже важко. Важко має бути всім. От тільки всі разом ми можемо досягнути перемоги.
Аналітики Американського інституту вивчення війни підрахували, що наданий Сполученими Штатами обмежений дозвіл на ураження цілей на російській території скоротив площу безпечного простору для агресора на 16%. Що відбувається на фронті із застосуванням західної зброї, дивіться у нашому наступному сюжеті. Дозволи від США бити по РФ скоротили недоторкану територію агресора. Аналітики Інституту вивчення війни підрахували, що обмежені дозволи на ураження цілей в Росії наданою зброєю скоротили площу безпечного простору агресора на 16%. Аналітики зазначають, що Штати все ж обмежують Україну в використанні західної зброї, тож близько 84% наземної території РФ залишаються недоторканими. Політика США, що обмежує використання Україною зброї, наданої США, фактично створила величезне укриття, яке Росія використовує для захисту своїх бойових сил, командування і служби контролю, матеріально-технічного забезпечення та тилового забезпечення, яке російські військові використовують для проведення своїх військових операцій в Україні. Політика США все ще захищає переважну більшість оперативного тилу і глибокого тилу Росії. І політика США забороняє Україні використовувати атакамс будь-де в Росії. В Інституті вивчення війни зазначають, що українська армія може вражати російські військові цілі в Білгородській, Курській та Брянській областях. Однак не очевидно, чи Сили оборони України мають на це дозвіл. Американські високопосадовці дали дозвіл Україні завдавати удару по території Росії для контрбатарейної стрільби, але водночас обмежили такі атаки районом Харківської області. Тож, фактично, ЗСУ можуть бити по російських військових об'єктах, що знаходяться поруч з кордоном. Однак їм заборонено бити по російських військових цілях далі у тилу або в інших районах Курської і Брянської областей, які також перебувають у зоні досяжності РСЗВ. Заяви офіційних осіб США також вказують на те, що українські сили можуть бути обмежені в нанесенні ударів по російських військових цілях, які не беруть активної участі в наземних атаках і ударах по Україні. Таким чином, зменшення площі недоторканого простору може становити менше 16%. А тим часом в РФ на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області українські військові вперше уразили російський багатоцільовий винищувач Су-57. Про це повідомили в ГУР Міноборони України 9 червня. Восьмого червня 2024 року на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області РФ, розташованому за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, уражено багатоцільовий винищувач держави-агресора Су-57. Це найсучасніший винищувач Москви, який здатний використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. На озброєнні повітряно-космічних сил Росії перебувають лічені одиниці вказаних бойових літаків. Пізніше в ефірі національного телемарафону речник ГУР Міноборони Андрій Юсов повідомив, що могло бути пошкоджено не один, а два Су-57. Є дані, які продовжують уточнюватись, відповідно, є інформація, що уражених літаків Су-57 могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати, про поранених серед особового складу окупантів. Пошкоджені винищувачі визнали і в Росії. Це підтвердив російський пропагандист Ілля Туманов, який адмініструє тематичний авіаційний канал «Fighter Bomber». Пошкоджено було два Су-57. Другий Су-57 отримав незначні пошкодження, які закриють на місці. Про перше я вже писав, думатиму, доцільно його відновлювати чи ні, тому що борт дійсно прототип і до бойових дій малопридатний. З трьох БПЛА, якими був атакований аеродром, долетіли всі три. Росія може тримати у Калінінградській області близько 100 тактичних ядерних боєголовок. Про це на конференції з відбудови України у Берліні заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він також нагадав, що іноді російські ракети, якими завдають ударів по Україні, залітають на територію сусідньої Польщі, що є вкрай небезпечним. Тож, чи варто звертати увагу на погрозу Росії щодо використання ядерної зброї, дивіться у нашому сюжеті.
Росії 11 червня розпочався другий етап навчання нестратегічних ядерних сил, під час якого армія РФ та Білорусі мають відпрацювати підготовку до бойового застосування нестратегічної ядерної зброї. Про це стало відомо з повідомлення Міністерства оборони РФ. Відповідно до рішення президента Російської Федерації, розпочався другий етап навчання нестратегічних ядерних сил. Навчання спрямовані на підтримку готовності особового складу та техніки частин бойового застосування нестратегічної ядерної зброї Росії та Білорусі з метою безумовного забезпечення суверенітету та територіальної цілісності союзної держави. Міністр оборони Білорусі Віктор Хрєнін також підтвердив спільні навчання з РФ. Він звинуватив країни Заходу у веденні безкомпромісної агресивної політики в галузі військової діяльності та виношуванні планів застосування військової сили проти Білорусі. Представники деяких країн роблять заяву про дозвіл нанесення ударів та їхньою зброєю, яку було передано Україні через територію Російської Федерації. Ну, а голова МЗС Литви своє у мілітаристському угарі дійшов до того, що взагалі фактично закликав до завдання ударів по військовим об'єктам Російської Федерації, які знаходяться на території нашої країни. Ми відстежуємо і аналізуємо всі ці агресивні випади, послідовно зміцнюємо свою оборонний потенціал, і наша участь у другому етапі навчань Збройних сил Російської Федерації щодо застосування нестратегічної ядерної зброї – це підтвердження зараз, як ніколи раніше. Ми сповнені рішучості реагувати на будь-які загрози, які створюються для нашої країни, так і союзної держави. Він також наголосив, що такі заходи у РФ пов'язані з підготовкою до застосування нестратегічної ядерної зброї, проводяться на користь забезпечення власної безпеки та є плановими. І в Білорусі немає на меті створити напругу у питаннях забезпечення регіональної безпеки. Про спільні військові навчання влада РФ повідомляла ще 6 травня. Тоді МЗС РФ заявили, що ці навчання мають на меті охолодити гарячі голови на Заході, які Москва звинуватила в підштовхуванні до прямого військового зіткнення між НАТО та Росією. Водночас, як повідомляв Reuters, ще у травні у Пентагоні зазначили, що не бачать зміну позиції стратегічних ядерних сил Росії, попри заяви Москви, яка тоді тільки планувала навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї. Ми не помітили жодних змін у позиції їхніх стратегічних сил. Очевидно, ми продовжимо спостерігати. Це приклад тієї безвідповідальної риторики, яку ми бачили з боку Росії в минулому. Це абсолютно недоречно, враховуючи поточну ситуацію з безпекою. Десятого червня на збройному заводі «Меско», що у Польщі, стався вибух, а потім і пожежа. Як повідомляє РФМ-ФМ, усередині перебувало троє людей. Одна із них самостійно вийшла з кімнати, іншим двом потрібна була допомога. Одного із постраждалих врятувати не вдалося, загиблому чоловікові було 59 років. На заводі «Меско» виробляються переносні зенітно-ракетні комплекси «Пьорун», які в тому числі постачаються до України та активно використовуються проти російських військ. За численними повідомленнями польських ЗМІ, вибух стався вранці у понеділок у центрі ракетного палива. Зазначається, що ця зброя високо себе зарекомендувала на фронті, а польська компанія розпочала постачання цих комплексів до інших держав, зокрема до Норвегії та Естонії. Також розпочато розробку інших ракет сімейства «Пьорун», зокрема ракет повітряного базування та ракет нового покоління. Завод виробляє також боєприпаси для танків, які постачаються до України і інших країн. Його неодноразово відвідували в тому числі і українські спеціалісти. Лише протягом останніх тижнів у Польщі сталася низка великих пожеж на інфраструктурних об'єктах. За підозрою в умисних підпалах та диверсіях було затримано кількох громадян України, Білорусі та Росії. Польська влада вважає, що за цим можуть стояти представники російських спецслужб. Додамо ще декілька відомих історій цієї неголошеної війни.
14 лютого 2022 року у Польщі пролунав потужний вибух на динамітному заводі у Крупську-Млині. Відомо про двох зниклих безвісти. У квітні 2024 року у Великій Британії на заводі найбільшого британського виробника зброї BAE Systems, що у графстві Монмуршир на півдні Уельсу, вранці 17 квітня стався потужний вибух і пожежа. Цей завод був збудований ще за часів Другої світової війни для забезпечення потреб союзників. Минулого року компанія BAE Systems розпочала там будівництво потужностей для виробництва боєприпасів, мінометів, артилерійських снарядів 155-го калібру, а також танкових снарядів. Також варто нагадати, що британська компанія залучена до військової допомоги Україні. Так, минулого року вона відкрила офіс в Україні для виробництва гаубиць L-119, яка має калібр 105 мм натівського стандарту. Крім того, BAE Systems вирішила відновити виробництво гаубиць M777, які активно використовують українські захисники. У квітні 2024 року масштабна пожежа спалахнула вночі на військовому заводі у Скрантоні, Пенсильванія, США. Цей завод виробляє артилерійські снаряди для потреб Збройних сил США. За даними журналістів, завод – один із 7 об'єктів, де виготовляються боєприпаси для Збройних сил Сполучених Штатів. Це включає в тому числі снаряди великої калібровки та міномети. У лютому 2024 року у латвійському місті Марупе пожежники змогли загасити пожежу на підприємстві з виробництва безпілотних літальних апаратів компанії Edge Autonomy. Edge Autonomy, раніше відома як UAV Factory, виробляє безпілотні системи, які постачаються майже до 70 країн, включаючи Україну. Підприємство було засновано ще 2009 року. Його власником є американська компанія Edge Autonomy Holdings. У травні 2024-го у Берліні спалахнула потужна пожежа на металургійному заводі Deal Metal. Підприємство Deal Metal Applications належить компанії Deal Defense, яка займається виробництвом систем ППО IRIS-T, в тому числі і для України. Німецьке місто накрило чорною хмарою отруйного диму. Зазначалося, що на підприємстві зберігалася велика кількість сірчаної кислоти та ціаніду міді. Увечері 21 березня 2015 року на території найбільшого в Болгарії державного військового підприємства Вазовський машобудівний завод ВМЗ лунали вибухи і палало, як на полі бою. Велика пожежа знищила склади зброї та боєприпасів, налякавши жителів курортного Сопота та інших міст біля підніжжя Балканських гір у центральній частині Болгарії. Стовп диму підіймався на висоту понад 200 метрів. Менше як за місяць, 14 квітня, на заводі ВМЗ знову сталася потужна пожежа та лунали вибухи. Через два тижні болгарський постачальник зброї Еміліан Гебрев впав у кому у результаті отруєння. Усі ці три події стали частиною масштабної атаки на болгарську військову промисловість. Понад три роки болгарське слідство стояло на місці і стверджувало, що Гебрев отруївся пестицидами із салату з руколою. Лише після того, як британські слідчі пов'язали випадок Гебрева з одним із підозрюваних в отруєнні Сергія Скрипаля, яке здійснили у Солсбері співробітники російської спецслужби ГРУ, за допомогою речовини типу «Новічок», болгарська прокуратура змогла визнати, що у разі Гебрева йдеться про щось серйозніше, ніж харчове отруєння. Через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у місті Карнобат на сході Болгарії сталася пожежа на складі зброї, що належить одній із компаній Гебрева «Емко». Було з'ясовано, що боєприпаси з цього складу призначалися для України. За оцінкою колишнього прем'єр-міністра Болгарії Кирила Петкова, на першому етапі російського масштабного вторгнення його країна поставила українським силам оборони третину всіх необхідних боєприпасів. В
Вибухи на збройному складі у Вербетиці сталися у жовтні-грудні 2014 року у Чехії. Вибух знищив понад 50 тонн боєприпасів. Внаслідок цього загинули двоє людей, було завдано значних матеріальних збитків екології. Загальні збитки склали понад 47 мільйонів доларів. Чеська влада заявила про підозру на адресу агентів російської військової розвідки у середині квітня 2021-го. Ймовірно, ціллю вибухів були боєприпаси, які призначалися для України. Згодом у квітні 2024 року поліція Чехії заявила, що закрила справу про вибухи на складах боєприпасів у Вербетицах, до яких, як встановило слідство, причетні російські спецслужби. У поліцейському звіті імена співробітників ГРУ слідчі назвали імена Анатолія Чіпігі і Олександра Мішкіна. Про те, що офіцери ГРУ Чіпіга і Мішкін причетні до вибухів, говорив і голова Чеської служби безпеки та інформації Міхал Куделка. За його словами, контррозвідувальні служби Чехії встановили інших росіян, причетних до вибухів, але Чіпіга і Мішкін вважаються головними організаторами. Чіпіга і Мішкін – це ті самі співробітники ГРУ, яких британська влада під прізвищами Петров і Боширов звинувачує у замаху на колишнього співробітника ГРУ Сергія Скрипаля і його доньку у британському місті Солсбері 2018 році. Цю програму для вас провів я, Тарас Березовець. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!